Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. У двох лікарів обласної університетської лікарні діагностували коронавірус. Про це повідомила речниця медзакладу Ірина Кошель. За її словами, вони заразилися від хворої на коронавірус пацієнтки з Бучацького району, яку привезли до лікарні з кишковою непрохідністю. Під час обстеження у неї виявили симптоми коронавірусу. Жінку перевели в інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Далі обстежили 44 контактних з нею людей. Лікарі, які захворіли, це тернополянин і житель Зборівського району. Тернополянину 24 роки. Це лікар-інтерн з Тернопільської університетської лікарні. Він зараз на амбулаторному лікуванні. Там один медик – це лікар-інтерн, а один лікар – це лікар-стоматолог, якого ми зафіксували, у якого хвороба трішки раніше. Лікар-інтерн працював із людиною, в якої попередньо був підтверджений випадок ковіду. Нагадаю, перший медик в області, який захворів на коронавірус, це стоматолог з Тернополя, повідомив начальник Тернопільського міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, коронавірус виявили після того, як чоловік повернувся з Австрії. Лабораторно вірус підтвердили 25 березня. Захворювання не пов'язане з його професійною діяльністю. Загалом на сьогодні в області на коронавірус хворі 46 медиків. Двоє в університетській обласній лікарні, 35 медиків у Монастириському районі, двоє в Залі в Бучацькому районі, четверо у Кременецькому і по одному медику у Козівському районі, в Бучацькому районі і лікар із Тернополя. Також двоє нових хворих на коронавірус у Монастириській лікарні. Це 86-річна жінка. Вона у важкому стані через супутню патологію. Про це повідомила виконувачка обов'язків головного лікаря Стефанія Підгірна. Інший пацієнт, за її словами, у стані середньої важкості. Загалом в області 168 людей, у яких виявили COVID-19, 3 випадки летальні, 32 випадки залишаються під підозрою, повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. 155 – це дорослі, 13 випадків – діти. Розподіл за територіями виглядає таким чином. Монастирський район – 112 випадків, 6 дітей. Заліщицький – 18 випадків, 2 дітей. Козівський – 13 випадків, 2 дітей. Місто Тернопіль – 9 випадків, 1 дитина. Кременецький – 7 випадків, 2 дітей. І по решті районів Бучач – 3, Підгайці – 3, Бережани – 1, Тернопільський район – 1, і Зборівський – 1. Це всі дорослі, дітей немає. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 12 годину 30 хвилин на коронавірус захворіли 1 мільйон 350 841 людина у 184 країнах світу. Видужили 285 437 людей, померло 74 870 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз в Іспанії – 136 675 людей. Там видужили 40 437 осіб, померли 13 341 людина. В Україні 1462 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, із них 45 летальних, 28 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили у таких областях, їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у місті Києві – 253 людини, у Чернівецькій області – 247 осіб та в Тернопільській області – 168 людей. Найменше у Харківській області, там один лабораторно підтверджений випадок коронавірусу. 80 продуктових наборів доставлять сьогодні тернопільські волонтери благодійного проєкту «На відстані руки одиноким людям». Вартість одного такого набору – понад 200 гривень, розповів координатор проєкту Юрій Кулик. За його словами, у продуктовому наборі – хліб, мука, крупи, молочна продукція, солодощі, олія, а також медичні маски, рукавиці, антисептики і мило. В нас є пріоритети і критерії, по яких ми працюємо. Це має бути самотня людина, це має бути інвалід, це має бути старша людина, яка не має опікуна. Або, наприклад, там два пенсіонери, які нікого в Тернополі не мають. І їм ніхто не може доставити цих продуктів.
Протягом 2 днів волонтери планують доставити понад 150 продуктових наборів, розповів Юрій Кулик. З його словами, благодійний проєкт «На відстані руки» започаткувала тернополянка Іванна Бойко. Волонтери проєкту під час карантину допомагають одиноким людям продуктами і товарами першої необхідності. Першу доставку такої благодійної допомоги, каже Юрій Кулик, волонтери організували 3 квітня. Тоді продуктові набори отримали понад 50 людей. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. Побачимось.